19 українців, торік засуджених у Ліві до 10 років тюрми за співпрацю із режимом Каддафі, можуть повернутися в Україну значно раніше. Вищий військовий суд Лівії напередодні скасував вирок громадянам України, повідомили у прес-службі МЗС. Таким було рішення за результатом розгляду апеляції і справу передали на подальший розгляд у суд загальної юрисдикції. За словами дипломатів, це відкриває додаткові можливості забезпечення прав громадян України, заарештованих у Лівії.